Ми вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Далі коротко про головні події. Сьогодні в Україні розпочалася вступна кампанія до вищих навчальних закладів. На Тернопільщині 15 випускників профтехучилищ вступили на військову службу за контрактом. У Тернополі завершився музичний фестиваль «Файне місто». На нього з'їхалися гурти зі всієї України та Європи і понад 13 тисяч відвідувачів. У Бережанському районі завершили заплановані на червень дорожні ремонтні роботи. Збройні сили України не лише гідно протистоять російським агресорам, а й поволі реформуються. Зокрема, триває набір на службу за контрактом. У Тернопільському обласному військкоматі чекають на випускників профтехучилищ та військових вишів. У 44-й артилерійській бригаді, яка дислокується у Тернополі, залишається чимало посад, на які запрошують навіть тих, хто у армії не служив. Крім бойових спеціальностей, як командир гармати, як навідник, як розвідники, і командири відділень, начальники радіостанцій, де потребує відповідна професійна підготовка, потрібні в тому числі і водії, потрібні і ремонтники, потрібні і зв'язківці, потрібні такелажники, грузчики, потрібні елементарно діловоди, кухарі, тобто ті спеціальності, які готуються в наших вищих професійно-технічних училищах. І грошове забезпечення 7 тисяч гривень далеко не кожен підприємець і далеко не кожна установа може виділити для заробітної плати своїх працівників. Тому ще раз наголошую, що це свідомий вибір громадян, що є можливість розвитку професійного навчання в подальшому. Старшина Тарас Стрижак служить за контрактом уже півроку. Сам із Тернополя. Кар'єру військового обрав свідомо. Каже, що проблема у нестачі рядових та сержантів, тож роботу деколи доводиться виконувати за двох. Не вистачає дуже багато рядових посад. Так само у нас не вистачає сержантських посад. Наприклад, там сержантів з матеріальних забезпечень, у нас є пара вакантів. Так само і головного старшини не вистачає одного. І ще там перелік людей, і головних сержантів не вистачає, командирів відділень. Можна казати, всі посади, які є в частині, не комплект, по пару чоловік десь в якомусь підрозділі. Спочатку червня служити за контрактом уже зголосилося 15 випускників профтехучилищ. Але такої кількості хлопців недостатньо, тому у військкоматі чекають на наступних кандидатів. Далі обов'язковий професійно-психологічний відбір та медичний огляд. Нормально йде служба, з нормальними вихідними днями, ніяких знущань, і можна спокійно заробляти, скажімо так, мінімум 7 тисяч гривень за перший же місяць, коли тільки молода людина прийшла у Збройні Сили України. Також військові нагадують, триває вступна кампанія до військових вишів на безкоштовне навчання. Дорожники продовжують відновлювати автошляхи краю. Минулого тижня завершили заплановані на червень ремонтні роботи в Бережанському районі. В результаті відремонтовані під'їзди до населених пунктів Бережани, Жуків, Геновичі, Надрічне і Бище. Загалом шляховики ліквідували ямковість більше ніж на 30 кілометрах доріг, використавши при цьому 1300 тонн гарячого асфальтобетону. За допомогою спецтехніки ліквідували тріщини дорожнього покриття та неглибоку ямковість. Також на ділянці дороги Надрічне-Речин провели 280 метрів земробіт, зокрема, зробили водовідвід. Тривають також ремонтні роботи на дорозі Доманове, Коваль, Чернівці, Тереблече. На сьогодні підрядна організація провела фрезерування дорожнього покриття. Сьогодні в Україні розпочалася вступна кампанія до вищих навчальних закладів. За даними управління освіти, цього року на Тернопільщині понад 5,5 тисяч випускників. Абітурієнти зможуть подавати 15 заяв за 5 спеціальностями до різних вишів. Особливість цієї кампанії, що всі документи подаватимуть в електронному вигляді. Цього року Кабмін на 13% збільшив держзамовлення на прийом у виші. Тож університети, що підпорядковуються Міністерству освіти і науки, на державну форму навчання приймуть близько 250 тисяч осіб. Збільшення кількості державних місць в першу чергу стосуватиметься технічних та аграрних спеціальностей, а також вищих навчальних закладів, що знаходяться під керівництвом Міноборони. Таким чином, цього року приблизно 50% випускників шкіл зможуть претендувати на навчання у вишах за бюджетні кошти. Кінцевий термін подання документів – 28 липня.
Більше 13 тисяч людей зібрались на фестивалі «Файне місто». Понад 80 гуртів з усієї Європи впродовж 4 днів вражали своєю творчістю на 6 музичних сценах у Тернопільському аеропорту. Четвертий рік поспіль фестиваль «Файне місто» збирає музичних поціновувачів. З кожним роком організатори розширюють локацію та музичну програму. Велика кількість гостей із-за кордону, тому фестиваль вважається міжнародним. Були квитки куплені в Норвегії, Фінляндії, в Польщі, звісно, в Білорусі. Вчора багато було білорусів. З Молдови, знаєте, ж купляли, з Грузії, навіть зі Штатів. Було куплено пару квитків. Я, певно, не знаю, як люди сюди добиралися на ці 4 дні, але по факту ці квитки були там куплені. Ми дійсно не готувалися до негоди. Кожного року у нас якісь трабли з погодою. Минулого року була сильна спека, дуже багато були, багато було людей з опіками. Цього року ми якби розраховували теж на спеку, а виявився, що буде, що дощ. І погода така: один день дощ, другий день сонце. Але, ну, як то кажуть, у погоди немає поганої погоди. Тому ми готові до всього. Головне, щоб наші люди теж були до всього готові. Окрім музичної та літературної сцени, чимало людей відривалися на окремих дискотечних майданчиках, які теж користувались популярністю у молоді навіть під час виступів іменитих виконавців. Цього року ми набагато збільшили територію, оскільки збільшилась кількість учасників. Також ми врахували помилки минулих років, коли були занадто близько до села, і учасники трішки псували майно рухоме і не майно меселян. Тому ми вийшли більш на взлітну смугу. Це дозволило нам облаштувати великі платні безкоштовні намети. Це дало можливість сцени гарно розташувати на достатній відстані одна від одної. Тобто зробили всі умови для гарного відпочинку для наших учасників. Переважно всім дуже подобається як сам фестиваль, так і місто Тернопіль. Багато хто їздить по області, тому що ми співпрацюємо із ОДА, із містом, з туристичними їхніми підрозділами. Вони рекламують як місто, так і область, різні маршрути. Тому до обіду, до основного часу мають можливість відвідувачі наші поїздити в печери, на замки, познайомитись детальніше із містом, із нашою прекрасною областю. Окрім концертної програми, фестиваль був насичений майстер-класами хендмейду та туристичними цікавинками. Ми вже вкотре на фестивалі, приїжджаємо не просто пофестивалити, бо, скажімо, не музикою єдиною, ми так приїжджаємо з цікавими новими атракційними точками, які на фестивалі проводимо. Це надувний скеледром, який ми цього року привезли, така цікава, класна призова для учасників атракція, плюс знаний вже на фестивалі Boulder Table, це стіл, по якому потрібно лазити. Дуже специфічно, фізично важко, цікаво, але теж з призами. Є декілька ліній слеклайну натягнуто для того, щоб будь-хто бажаючи, це безкоштовні речі, можна підходити і там балансувати. І є ще такі штуки, як балансборди, дошки, на яких потрібно втримувати рівновагу. І для деяких учасників фестивалю, як вони признали вранці, це було доволі важко, але приходять до нас для того, щоб ввести себе в якусь норму кондиції, перевіряючи, добре тримають рівновагу. І у рамках фестивалю «Файне місто» реалізовувалися соціальні проекти. «У нас поїв, солдата вдів». Під таким гаслом діяла зона логістичного центру допомоги бійцям АТО. Цього року вона знаходилася навпроти входу до фестивалю. Волонтери працювали у безперервному режимі 4 дні, щоб заробити кошти на потреби бійців. Особливо користувалися попитом солдатська каша, борщ, смажена картопля. Готувати страви волонтерам допомагали бійці 44-ї бригади. Зведений батальйон міліції надав волонтерам БРДМ. Військова техніка виконувала місію привертання уваги відвідувачів фестивалю до питань війни. Нагадувала людям, що їхній спокій можливий завдяки бійцям, які захищають незалежність на сході України. Ми знову повторюємо вже таку, скажімо, добру традицію, яка стала. Ми смачно, а головне дешево годуємо всіх відвідувачів, частуємо їх різними стравами з польової кухні, військовим кулішем, гречкою такою справді можна скуштувати, готована в польових умовах, на казанах, готована справді військовими. І асортимент кожного дня стараємося робити новий. Робимо зранку бульйончик, робимо кашку, картопельку жаримо. Тобто все таке, що смачно, що дослухаємося до побажань. Також фестиваль «Файне місто» співпрацював із проєктом «Донор.UA», який популяризує здачу крові. Серед донорів крові проводився розіграш квитків на «Файне місто». На мистецькому заході роздавали флаєра для популяризації даного проєкту.
межах програми транскордонного співробітництва «Польща-Білорусь-Україна» в Тернополі спільно з польськими партнерами з Любліна реалізували проєкт «Інвестиції в культуру. Комплексний підхід до культурної освіти». Він спрямований на поліпшення місцевих закладів культури. Зокрема, в Палаці культури «Березіль» та Українському домі «Перемога» створили медіа-лабораторії з найсучаснішим обладнанням. Ми представляємо програму, яка працює фактично з 2010 року, і упродовж цієї програми було реалізовано 117 різноманітних проєктів в Польщі, Україні і Білорусі. І загальний бюджет програми становив 186 мільйонів євро. На базі двох найбільших культурних центрів Тернополя – Палацу культури «Березіль» та Українського дому «Перемога» створили мультимедійні лабораторії Media Lab. Це унікальні місця спілкування молодих людей та міжкультурного обміну. Лабораторії відкриті для відвідування. Інструктори радо зустрічають молодь, проводять заняття із звукозапису, монтажу, відеозйомки. Наразі провели вже 15 уроків. Ця програма в нас діє завдяки проєкту «Інвестиція в культуру», польському проєкту. Поляки забезпечили наші будинки культури в Тернополі сучасним обладнанням, завдяки якому ми можемо проводити заняття, на яких тернополяни можуть вивчати відеозйомку, фотографію, навчатись журналістики, освоїти запис аудіокниг, навчитися поводитися перед камерою. Тобто такі от сучасні технології дозволяють тернополянам розвиватися от на базі будинків культури. Організатори програми транскордонного співробітництва профінансували купівлю необхідного обладнання – комп'ютерну, світлову та звукову техніку, а також сучасні музичні інструменти. Ми показуємо це найкраще, це різноманіття, яке було у нашій програмі. І дійсно від зоопарків через модернізацію водоочисних споруд і різноманітні соціальні м'які проекти. Так що у нас дуже великий спектр. Чекають від тернополян перспективних проєктів. У Борщівському районі рятувальники загасили масштабну пожежу. Через високу температуру повітря поблизу села Вовківці загорілися посіви на полях. Згорів гектар пшениці та півтора гектара післяжнивних залишків. Завдяки оперативній роботі працівники обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій швидко ліквідували пожежу і врятували 19 гектарів посівів. У Тернополі сталася жахлива аварія, під час якої загинув 53-річний житель Тернопільського району. Чоловік перетнув подвійну суцільну смугу і виїхав на зустрічну, де й сталося ДТП. Подробиці далі. Про аварію на вулиці Об'їзній навпроти готелю «Камелот» в чергову частину Тернопільського відділу поліції повідомила жінка. На місце пригоди виїжджала слідча оперативна група. За інформацією правоохоронців, водій автомобіля ВАЗ-21063, їдучи об'їзною в бік Гаївського перехрестя, порушив правила дорожнього руху. Він пересік подвійну суцільну смугу та виїхав на зустрічну, де зіткнувся з автомобілем «Опель Віваро». В результаті удару «Жигулі» відкинуло назад на його смугу, і він там протаранив ще автомобіль «Мерседес-Бенц». Водій вітчизняного авто, житель Тернопільського району 1963 року народження, загинув на місці події. Його пасажира-односельця з тілесними ушкодженнями, забоєм грудної клітки та іншими травмами у важкому стані госпіталізували до реанімаційного відділення. Аби витягнути загиблого та травмованого, рятувальникам довелося зрізати дах і двері автівки. Попередньо відомо, що водій автомобіля ВАЗ-2106, який загинув внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, перебував в стані алкогольного сп'яніння. Значить, аналіз крові показав більше 1,5 проміля алкоголю в крові, тому, можливо, і ця обставина стала основною причиною даної автодорожньої пригоди. Медичний огляд водіїв-учасників ДТП з іномарок показав, що вони на момент зіткнення були тверезі. Стало погано вже під час освідчення і кермувальнику з «Опель Віваро». Його швидка також забрала до лікарні, але без госпіталізації. Всі три автомобілі, які брали участь в цій дорожньо-транспортній пригоді, є на місці події, їхні водії опитані, допитані. Значить, тому десь версія про те, що хтось втік з місця ДТП, і працівники поліції не зафіксували всіх очевидців, також учасників цього ДТП, не відповідає дійсності. Подія внесена до єдиного реєстру за статтею 286, частина 2 Кримінального кодексу України, порушення правил безпеки дорожнього руху
руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, якщо вони спричинили смерть потерпілого або заподіяли тяжке тілесне ушкодження. Триває слідство. Тернопільські правоохоронці викрили злодіїв, які ще від Великодня обкрадали людські домівки. Виносили тисячі доларів і євро, золото та інші цінні речі. Двоє із них уже були судимі. Більше у сюжеті правоохоронців. На території області, зокрема в Зборезькому районі, було вчинено ряд квартирних крадіжок. Проведеними заходами працівниками управління кримінальної поліції та працівниками Зборезького відділу поліції було встановлено групу осіб. Двоє чоловіків та жінка склали кістяк злочинної зграї, що орудувала на Тернопіллі. Кожен зі зловмисників мав своє завдання у злодійському проєкті. 31-річна тернополянка вивідувала інформацію про господарів, їхні статки, дізнавалася, коли останніх не буде вдома. А її 33-річний знайомий відповідав за безпечне перебування у чужій домівці. А головним торбохватом виступав раніше судимий за вбивство 47-річний житель обласного центру. В ході розробки вказаної групи при спробі вчинення чергової крадіжки було затримано даних осіб. Група займалася з квартирними крадіжками, з квартир викрадали гроші та вироби із золота. За оперативними даними, свою злочинну діяльність тріо розпочало цьогоріч, третього дня Великодніх свят. За цей період жертвами злодіїв стали троє мешканців Тернополя. До слова, усі жили по сусідству зі спостерігачкою. Родина зі Збаржа теж добрі знайомі тернополянки. П'ятим у списку жертв мав бути мешканець Вишнівця Збаражського району. Однак зловмисникам не вдалося довести справу до кінця. Затримані особи, пересвідчившись в тому, що вдома нікого немає, а саме простукавши в двері квартири або подзвонивши, виходили до вікон, де за допомогою спеціальних предметів, це може бути викрутка, фомка, віджимали металопластик. З трьох учасників зграї лише жінка не має судимості. Її спільники вже не раз потрапляли у поле зору правоохоронців. Об'єктами наживи зловмисників переважно ставали квартири на першому поверсі та приватні будинки. Приїхавши додому, я не могла відчинити двері. З надвору, ну, двері були замкнені, я їх відчинила своїм ключем, але не могла відчинити так, як вони були закриті зсередини. Чоловік, як ми приїхали, побіг в магазин, я йому перезвонила, він прийшов і вже пішов через балкон, вікно було відчинене, він заліз і вже тоді зсередини відчинив двері. Ну, побачили, що там сталося, погром, все перевернуте, перекинуте. Тяжко згадати це все, але... Але виявили, що нас пограбували і зателефонували в міліцію. Перевагу зловмисники надавали цінним негабаритним речам і грошам. Приміром, з однієї квартири винесли 5 тисяч доларів США, 1150 євро та 35 тисяч гривень, близько 20 найменувань золотих виробів. З приватного будинку у Збаражжі, окрім валюти та ювелірних прикрас, поцупили золоті злитки та монети, ноутбук, срібний посуд. Частину цінностей здавали до ломбардів, решту вивозили на ринки східних областей. На сьогоднішній день розкрито 5 фактів крадіжок з помешкань. Одна особа знаходиться під домашнім арештом, інші на особистому зобов'язанні. Підозрюваним загрожує покарання за статтею 185 частиною 3 Кримінального кодексу України терміном до 6 років позбавлення волі. Правоохоронці перевіряють зловмисників на причетність до вчинення інших протиправних діянь, а також з'ясовують, чи були у них спільники. До громадян, що хочеться сказати, коли ви виїжджаєте за межі області, залишаючи квартиру без нагляду, можливо попросити сусідів, щоб доглянули за квартирою, або захистивши решітками вікна, також можна дану квартиру здати під охорону. Цьогоріч свіжий проект «Свято замку» у Теребовлі об'єднали із традиційним фестивалем «Забави у княжому місті». Чи успішно реалізували заплановану програму, дізнавалася Світлана Шумна. Свята замків, стартувавши у Збаражі, вже пройшли в Кременці, Бережанах, Сидорові і Скалаті. Кожне мало свою родзинку. Наприклад, в Сидорові – це спортивні сільські ігри, в Скалаті – оригінальні виставки у замкових вежах.
Якраз поєднання програми на святі замку із традиційним фестивалем забави у княжому місті вирізняє цей варіант у Теребовлі з-поміж інших. Хотілося б, щоб було побільше таких фестивалів, щоб залучали, щоб українська пісня і традиції, і звичаї не пропадали. Це для нас подія. Княже місто, треба пам'ятати свою історію і шанувати, і щоб внучка вон 3 роки 8 місяців також причетна до того всього. Хай бачить, як ми святкуємо, щоб виросла також, не забувала, якого ми роду. Я ходжу на всі концерти, дуже люблю. Сама виступаю і дуже люблю дивитися. Приїхали багато майстрів народної творчості, музикантів. Це стимулювало підприємців. Таким чином відбулися не лише мистецькі, спортивно-лицарські змаги, а й файно пройшли торги. А це добрий поштовх у туристичному бізнесі. Маємо вже добру практику проведення свят замків на Тернопіллі. І хочу сказати, що кожне свято замку, яке відбувається, воно дійсно, направду, є кращим, тому що люди вчаться один в одного, реалізовують якісь свої ідеї. Теребовля – це є не просто містом, а це є потужним духовний центр Тернопільської землі. І якщо ми проводимо свята замків на території Тернопільської області, ми не можемо не відзначити місто Теребовлю, тим більше, що тут, як бачите, добре розвинута інфраструктура, є що показати, і найважливіше – тут талановиті, прекрасні люди. Свята замків – це не лише діалог, розваги, дозвілля, а й добра нагода залучати дітей до вивчення нашої історії. І врешті – репрезентація Тернопілля в розвитку туристичної галузі. На цю годину у мене все. Я бажаю вам мирного і сонячного неба. Побачимось!